Мої вітання усім, хто з нами. Вечір понеділка. Ми говоримо про події першого робочого дня тижня. Сьогодні у випуску. Вінниччина знову прощається зі своїми героями. Ні, дефолту в Україні. Війна знову залишила свій кривавий слід на Вінниччині. Цієї суботи в Томашпільському районі прощали з 20-річним десантником Віктором Саванчуком. Ніч з 10 на 11 липня стала останньою для юнака. Виконуючи бойове завдання, група спецпризначенців потрапила у засідку терористів. В перестрілці троє українських бійців отримали кульові поранення, Віктор загинув. Постріли в мирному селі Яланець Томашпільського району, як відлуння антитерористичної операції. Вона забрала життя юного Віктора Саванчука. В останню путь героя проведжали більше 2000 односельчан. На похоронах про загиблого ні слова поганого. Не тому, що так заведено, а тому, що просто нічим осквернити його пам'ять. Був дуже мила, дорога дитина, дуже совісний, старанний, добродушний, вчився гарно. Дуже мила дитина, порядна, чесна, дорога дуже дитина. Саме страшне, що гинуть діти. І це якраз найкращі діти, які мали би працювати, родити дітей, будувати нашу країну, тому все треба зробити для того, щоб це зупинити. Ще кілька років тому Віктор сидів за шкільною партою. Його однокласники ще не встигли закінчити вузи. Кажуть, стати військовим їхній друг мріяв з дитинства. Певні, свідомо ризикувати життям в 20 міг лише справжній патріот. Приходив до нашої класної керівнички і каже: «Людмила Миколаївна, дайте мені характеристику, я хочу по контракту піти служити». А вона каже: «Ти точно подумав?» «Да, я точно хочу туди». На малу батьківщину тіло Віктора доставили побратими, з якими він потрапив під обстріл сепаратистів. Бойового товариша хлопці ховали із почестями та військовим маршем. За тиждень ці хлопці знову відправляться в зону АТО. Ірина Дідух, новини, телеканал Віта. В жалобі і Могилів-Подільський. Там прощались з Олегом Глущаком. Боєць Нацгвардії загинув на Донбасі 11 липня під час обстрілу українських позицій терористами. Героя поховали у рідному місті. Олегові був 31 рік, без батька залишилась 4-річна дівчинка. А вчора смерть на війні наздогнала іще одного нашого земляка – хмільничанина Сергія Муровського. Хлопцеві було лише 20. Сергій загинув у Луганську, коли точились бої за контроль тамтешнього аеропорту. Він був єдиною дитиною в родині. Дефолт в Україні відміняється. Принаймні, про це говорить міжнародне рейтингове агентство Standard & Poor's. Після більш як річного падіння економічного рейтингу країни останній змінився з негативного на стабільний. Причина – кредитні програми МВФ. На думку експертів, після обіцяної грошової підтримки ЄС та США, Україна закриє свої потреби у зовнішньому фінансуванні на наступний рік. Основними ризиками для країни, на думку аналітиків, залишаються бої на Сході, а також складні і практично непрогнозовані стосунки з Російською Федерацією. Дякую, що ви з нами. Далі говоримо про таке. Погода збунтувалась. Який шум такий. Танці у небі над Гаврищівкою. Достигає своїм опитом. Просто нальот, нальот і нальот. Вирішив будуватися мерщій до прозорого офісу, що на Соборній. Тепер там пояснюють, з чого варто почати і як не напартачити у цій справі. Другий тиждень там веде прийом фахівець інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю. Він консультує щодо дозвільних документів і ліцензування, початку будівельних робіт та здачі в експлуатацію об'єктів. Інспекція лише розпочала свою роботу, поки що біля столу консультанта черга не стоїть, та у прозорому офісі очікують, що відвідувачів побільше, як тільки про таку послугу дізнаються у місті.
Це фактично шлях, один перших кроків для наближення співпраці, покращення співпраці безпосередньо інспекції з Вінницькою міською радою якраз у сфері будівництва. Це перше. І друге, це, як я говорив, зараз є забезпечення державної політики щодо децентралізації влади, оскільки все-таки забудова території – це питання місцевого значення, і міська рада тим чи іншим чином має принаймні бути в курсі, володіти інформацією. Смерч прогулявся околицями Вінниці, зачепив будівельний гіпермаркет, частково зірвав на ньому дах та потрощив бікборди, що на території, що поряд. Силу буревії відчули і мешканці Зарванців та Мізяківських хуторів. Синоптики мало не в шоці. Кажуть, смерч – це аномалія для нашого регіону, втім вже не перша, розповідає Оксана Святенко. Це не кадри з американського фільму «Катастрофи». Це відео зняте у Вінниці минулої п'ятниці. Воронка, схожа на смерч, трощить все, що трапляється на її шляху. Очевидці кажуть, все сталося так швидко, що й оговтатись не встигли. Все це длилось 5-7 секунд. У нас те, що була пошкоджена криша. Ну, єдине, у наших сусідів по території стояли 8 бітбордів, то їх положило, поламало і так далі. Тобто ви можете оцінити силу вітру, яка була. То, що я на свої очі бачив, їх навіть не шатало, вони просто лягли. Сьогодні гіпермаркет працює у звичному режимі. Уже відновили майже всі 150 квадратних метрів зруйнованою стихією покрівлі. Збитки ще підраховують. А от Любов Марущак, мешканка села Зарванці, вже витратила 7 тисяч гривень на відновлення даху свого будинку, який зіпсував буревій. Певна, на цьому трати не завершаться. Оцей фронтон, він впав туди на хату. Там двері були, і все воно впало туди, всередину. Цієї криші ось зовсім не було, тут залишилося щось 20 листків шифера. І не пам'ятаю, що було. Страшно. Дуже страшно було. Такий шум, такий скрекіт стояв. Я подивилася вікно, а шифер літав, як бумага. У Зарванцях від буревію постраждало більше 20 домогосподарств, будинок культури та амбулаторія сімейної медицини. Ще понад десяток споруд зруйнувала стихія у сусідніх Мізяківських хуторах. Там смерч повалив дерева та пошкодив лінії електропередач. Зараз шукаємо всі можливості для того, щоб допомогти людям відновитися після цього буревію. Підраховуються збитки, складаються акти, члени комісії працюють. В понеділок мають відбутися сільські комісії, як у Шинецької сільської ради, Мізяківської, Хутірської сільської ради. Після того районна комісія, тільки після того можуть піти фінансування. У гідрометеоцентрі кажуть, про посилення вітру і шквали синоптики попереджали завчасно. Спричинив їх Балканський циклон. А от чому виникла воронка, пояснити не можуть. Було зафіксовано тільки посилення, ну, як шквал, посилення вітру, максимальна швидкість 17 метрів за секунду. А такого явища, як смерч, у нас не зафіксовано. Коли у нас на метеостанції це явище відбулося, якби тут іменно на цій території, то було б зафіксовано. А в місті у нас там, як немає метеостанції, немає спостерігачів, і це явище не могло бути зафіксовано. Для Вінниччини таке явище, як смерч, неприродні, кажуть синоптики. Хоча зізнаються, останнім часом все частіше на території області можна побачити воронки. Метеоприборами зафіксувати їх поки що не вдалося. Але природознавці припускають, це перші ознаки зміни клімату. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта». Фігурне літання у небі над Гаврищівкою. У Вінниці відбувся перший всеукраїнський відкритий авіамодельний фестиваль. Півсотні майстрів пілотажу керували точнісінькими міні-копіями літаків на будь-який смак та розмір. Повітряні карколомні па та піруети моделі робили в такт під музику. Про великі можливості маленьких прототипів з крилами Слава Зарубінська. Балетом у небі називають авіамоделісти виконання міні-літаками фігур вищого пілотажу. Керовані конструкторами, вони не тільки парять у небі, а й танцюють. Фрістайл для глядачів влаштували на першому всеукраїнському відкритому фестивалі з авіамодельного спорту. Любой авиамоделист – это слесарь, токарь, пекарь, потому что и резину спекать иногда надо, а также дизайнер, художник, балетмейстер, музыкант и вообще человек
с разносторонним развитием своей личности. И самое главное, что должна быть добрая, широкая украинская душа. На авіашоу «Гавришиці» представили свої моделі до півсотні конструкторів з усієї України. Віталій Тулуборі із Закарпаття. Його літачок – міні-копія італійського «Фіат CR-32». Створював його самотужки з фотографії. Це копія італійського самоліта времен гражданської війни в Іспанії в розкраски повстанчих сил Іспанії. По суті говоря, ескадрилья «Кукарача». Таракан. Та в то время була популярна пісня «Акукарача, акукарача». На виготовлення цієї міні-копії, каже Віталій, пішли всі види матеріалів: і папір, і деревина, і сталь, і гума. Використав навіть деталі самокату. А ось для львів'янина Костянтина Афанасьєва участь у авіамодельному чемпіонаті кожного разу тест на професійність. Порівнює себе із лількарем, який змушує маріонетку рухатись. Завдяки постійним тренуванням міні-літак підкорюється його волі. Достигається опитом, просто нальот, нальот, нальот. Тут секретов нету, как в любом деле. Чем ты больше этим занимаешься, тем лучше получается. Ну, это как уметь танцевать. То есть, ну, чем дольше тренируешься, тем лучше танцуешь. Тут все. Чувство такта, ритма. Серед учасників чемпіонату були і авіамоделісти з Білорусі. Росіяни цього разу на авіашоу не приїхали. Я хотів би, щоб ми вот этими соревнованиями показали всі, хто зможе побачити, що Україна не згибаєма і не вмерла, і не вмре. За словами авіамоделістів, створення міні-копій справа не лише клопітка і витратна. Найдешевша модель може коштувати до 2000 доларів. Втім, найголовніше для конструкторів, аби створений ним літачок у небі не відрізнили від справжнього. Ростислава Зарубінська, телеканал «Віта». Ось так, вільного вам польоту в усьому. Усі завжди найсвіжіші новини шукайте на нашому сайті. Адресу ви зараз бачите на своєму екрані. Ну, а прогноз погоди далі. Одразу скажу, парасолька знадобиться. Я бажаю вам гарного продовження дня і до побачення. У вівторок, 15 липня, погода у Вінниці мінливо хмарна, вночі сухо. Вдень короткочасний дощ, гроза. Температура вночі плюс 13, плюс 18, вдень плюс 26, плюс 31.